Андрію Феодосійовичу Юрчуку зараз 96, та він добре пам'ятає жахи Другої світової. Каже, перемога далася страшною ціною. Пішов він на фронт у 17 добровольцем. Понімали, і не тільки я понімала, многих учили, як треба відноситися до війни, що можна зробити полезного для родини, участвуючи в війні. З небаченою стійкістю та мужністю Юрій Феодосійович зустрічав лавини танків і піхоти ворога під час Сталінградської, Курсько-Орловської битв. Безстрашно форсував Дніпро. Згадує, щоразу був на крок від смерті, однак відбувся пораненнями. Питалися фашисти форсувати Волгу, і нічого у них не вийшло, але нам помогла хорошо зима. Стало дуже холодно, це вже на третій рік війни. Фашисти були одягнені слабенько. А в серці дніпрянки Ольги живе спомин про прадіда Миколая Йосифовича. Він пройшов війну рядовим піхотинцем, отримав 2 ордени Червоної Зірки та медаль за звільнення Праги. Дівчина каже, прадід згадував про свої подвиги неохоче, а піджак з відзнаками одягав лише раз. Дуже сильно повлияла війна на моєго прадіда. Никогда не хотел рассказывать о худших моментах. Когда задавали вопросы, всегда уходил со слезами на глазах. Імена тих, хто 75 років тому здобув перемогу над нацизмом, і тих, хто захищає східні кордони України сьогодні, світилися на фасаді міськради Дніпра. Понад 600 імен написали за допомогою лазерної проєкції. До цього фронтові історії публікували в соцмережі з хештегом «Герої Дніпра». Флешмоб – ініціатива очільника Дніпра Бориса Філатова. Це ті прізвища тих людей, яких вказали у своїх публікаціях в соціальних мережах дніпряни, які розмістили про них розповіді, їх фотокартки. Знайомі імена на фасаді читає дніпрянка Інга. Говорить, про флешмоб дізналася із соцмереж. Написала під постом кілька героїчних історій. У них розказала про своїх родичів і сусідів. Коли почали цю історію сім'ї розкривати, ми навіть не знали, що в нас були льотчики, розвідники та партизани. І ми от завдяки цьому флешмобу ми дізналися багато дуже історії своєї родини. Марія з чоловіком також серед глядачів. Кажуть, флешмоб змусив їх відкрити для себе цікаві родинні історії героїв. Від лазерної інсталяції у захваті. Спочатку це було не трагічно, а спочатку це визвало радість, таку гордість за наше місто, гордість за перемогу. І це такий тріумф душі. А пізніше, вже коли почали показувати ім'я солдат, то звичайно це трагічно, хотілося тільки мовчати. Лазерну проєкцію на будівлі міськради транслювали у День пам'яті та примирення і в День перемоги над нацизмом. Щовечора шоу тривало 1,5 години. Щоб створити стіну пам'яті, команда дизайнерів працювала майже тиждень. Аби змусити лазерний промінь писати, треба було промалювати кожну рисочку. Вікторія Вахрушина, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».